вечір. Сьогодні п'ятниця, 1 вересня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні, 1 вересня, свято знань. Осіння, що почався вже урок. Як відбувалися урочисті лінійки в Миколаєві та області? Далі в випуску. ДТП у Вознесенську. По йому видно, що він п'яний. Він на ногах не може стояти. Зіткнулися мікроавтобус та легковий автомобіль. Причини аварії встановлюють правоохоронці. Морський спецназ в дії. Журналістам показали елементи професійного вишколу спецпризначенців. День народження паровозика. Про незвичний формат святкування розкажуть наші кореспонденти. І сьогодні День знань. Урочисті лінійки відбулися у всіх школах Миколаївщини. Свято першого дзвоника в новому форматі влаштували для першачків Новобогданівської загальноосвітньої школи. Які зміни відбулись тут напередодні нового навчального року? Та що очікувало на учнів в перший день, знають наші кореспонденти. Від сьогодні в школі навчатиметься 85 учнів. Для 8 з них це перший крок у світ знань. Ми в цьому році відійшли від традиційних форм і підготували для першого класу свято, яке буде проходити в нашій актовій залі. Ми дуже довго чекали на перший клас, наші учні готувалися. Розважальна програма, і танці, і ігри, і артисти переодягнуті у нас будуть, тому що вікторини для першого класу, для батьків. До 1 вересня готувалися не лише викладачі. Зі своєю бабушкою покупали всього до школи. А що іменно для школи? Ну, портфель там. Этот пенал купляли і ще альбом. Цьогоріч у Новобогданівській школі навчальна програма для першачків залишилась без змін. А от учні приходять до школи певною мірою підготовлені. В цьому році всі майже знають букви, знають цифри, вміють. Ну, писати, мабуть, ще, мабуть, не вміють. Букви знають, а писати, ну, їх писати ще і якби не можна вчити до школи, тому що це в школі вчитель навчає письму. За час канікул в школі зробили косметичний ремонт, стелили підлогу плиткою та відремонтували один з навчальних класів. Цю класну кімнату нам дали, знаєте, була така собі кімнатка. Не було в нас ні ремонту, не було в нас ні вікон, скло майже випадало, не було в нас ні дошки, не було в нас ні шафів. В майбутньому думаємо ще проектор до класу придбати. Я думаю, що це вже буде нам наступний рік. Після того, як для учнів Новобогданівської школи пролунав перший дзвоник, першокласники пішли на свій перший урок з назвою «Україна – єдина країна». Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А ось і до нового навчального року не зовсім готовою виявилася загальноосвітня школа номер 40. Заняття у навчальному закладі розпочнуться, втім, не в усіх класних кімнатах. Чому, знає Валентина Гурова. Діти не зважають на огорожу, шикуються на святкову лінійку. Приймають подарунки від майбутніх випускників та читають перші віршики, вивчені в школі. Хочеться, щоб почався вже урок, щоб зробити на І ось лунає перший дзвоник. Після урочистої лінійки наймолодші учні йдуть на перший в житті урок. За дверима класної кімнати на них чекають батьки. Да, звісно, переживання, нічого не переживання. Це праздник. Сьогодні взагалі це перелом. Ми, во-первых, не спимо вже вторую ніч, тому що дочки, скажімо так, переживают. И вот эти постоянные все переспросы, как, куда, что, как, а мы то сделаем, а мы то навьем и так далее. Но девочки есть девочки, поэтому переживания для всех. И ну, для меня, как отца, то же самое, это большие переживания. Першокласник Сашко вже знає, ким хоче стати та що для цього потрібно. Я буду вчитися становитися футболістом. Щоб стати футболістом, потрібно добре вчитися. За парти навчального закладу сьогодні мали сісти понад 1000 учнів. Але через те, що будівля 40-ї школи потребує часткового ремонту даху, 6 класів тимчасово переведені на базу вечірньої школи, яка знаходиться поруч. Ремонт крівлі мали зробити до 1 вересня, але не встигли. Через це 11 класних кімнат поки довелось зачинити. Автобусом будуть наші діти підвозитися до школи, харчування буде підвозитися до школи, до вечірньої, тому діти страждати нічим не будуть. Це не зовсім наша вина, ви зрозумієте, тому що виконують строїтелі цю роботу, вони її затримали, і тому ви вже по підготовці бачите.
Про хід ремонту нам розповів заступник міського голови Євген Шевченко. З його слів, дах розібрали цілеспрямовано, адже розпочавши плановий ремонт крівлі, підрядник виявив, що плити знаходяться в більш аварійному стані, ніж очікувалось. Саме ближайше, тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз осінь, може бути період дождів і так далі. Ну, повірте, краще зробити і побути в такій ситуації, да, може бути некомфортно для батьків і дітей, звісно ж, але зато ми будемо впевнені, що у нас в першу чергу безпечно. Тому що ми, к щастю, те, що ми обнаружили, такі, скажімо так, неполадки. Ну, дійсно, там в аварійному стані плити знаходяться. Підрядник, який займається ремонтом даху, пообіцяв завершити всі роботи протягом місяця. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Урочиста посвята та вручення студентських квитків колишніх школярів відтепер стали першокурсниками. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відсвяткували початок навчального року. Яким він буде, дізнавались наші кореспонденти. Урочисто присягаємось бути вірним кращим традиціям українського студентства та примножувати їх. Анастасія Островський, 17 років. Дівчина розповідає, що у школі з захопленням вивчає українську мову та літературу. Тому і спеціальність в університеті брала пов'язану з цими дисциплінами. У майбутньому планує працювати вчителем. Я завжди вважала, що якщо я буду навчатися, то я виберу ту спеціальність, яка близька мені, а не ту, яку мені скажуть, можливо, навіть мої родичі. Тому я вибрала саме цю спеціальність, цю професію, і я буду йти до неї. Цьогоріч до університету вступили понад 1000 першокурсників. Серед тих, хто навчатиметься на бюджеті, менше половини отримуватимуть стипендії. Змінилась і система нарахування для студентів пільгової категорії. Вони мають право обирати, якщо за рейтингом вони входять в число студентів, оці, що 45% на них поширюються, то вони мають право тоді обрати, написати заяву, чи вони академічну стипендію будуть отримувати, чи соціальну, яку органи соціального захисту призначають і виплачують. Ректор Валерій Будак розповідає, на цей навчальний рік у закладі вже заплановано чималу кількість заходів. Ми будемо відзначати 104-ту річницю з дня заснування нашого університету. Ми будемо відзначати 94-ту річницю з дня народження Василя Олександровича Сухомлинського. Ми будемо студентське самоврядування, яке активно займається науковою роботою, вони будуть проводити відповідну конференцію. За традицією, студенти поклали квіти до пам'ятника Василя Сухомлинського. Вітали першокурсників зі святом творчі колективи університету. Університет із ярких красок жизни, Мадонна вічна і любимий Бог. Наприкінці заходу студентів запросили на їх першу лекцію. Читали її учасники АТО. Вони поділились історіями життя та розповіли про військову справу. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід суд Маріуполя обрав Михайлу Титову, відомому у кримінальному середовищі як мультик, а також бізнесмену Олексію Пелепасу. Їм закидають організацію та участь в діяльності злочинного групування. У відповідь на рішення суду Титов оголосив голодування. Водночас їх спільника Бориса Серафимова було вирішено взяти під арешт з правом вийти під заставу у 842 тисячі гривень. Нагадаємо, 29 серпня, у вівторок, внаслідок масштабної спецоперації силовиків у Миколаєві затримано 5 осіб. Детальніше про обшуки та затримання вже у понеділок, 4 вересня, розповість генеральний прокурор України Юрій Луценко, який приїде до Миколаєва. Тим часом у Вознесенську сталася аварія за участі нетверезого водія. В результаті зіткнення мікроавтобусу «Фольксваген» та «ВАЗу» одного з шоферів ушпиталили через забиття голови. Свідком пригоди став наш районний оператор Олександр Михайлов. Він і зафільмував аварію.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Київській вчора пізно ввечері. Водій мікроавтобусу «Фольксваген» їхав через Вознесенський з Херсону в бік Рівного. На зустріч йому рухався місцевий житель на ВАЗі. Чоловік на вітчизняному авто не впорався із керуванням, в результаті чого сталося лобове зіткнення. Внаслідок ДТП водій «Фольксвагена» отримав рубані рани обличчя. На місце пригоди прибули поліцейські і швидка. Медики надали потерпілому першу допомогу та доправили його до місцевої лікарні на обстеження. Також в лікарню для огляду доставили і шофера ВАЗу, адже за свідченнями очевидців аварії, від нього був сильний запах алкоголю, до того ж водій невпевнено тримався на ногах. Йому видно, що він п'яний, він на ногах не може стояти. Причини аварії встановлюватимуть правоохоронці. Наталія Якобсон, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І пожежа спалахнула вночі у сімейному гуртожитку в Інгульському районі міста Миколаєва. Запах диму відчули сусіди та викликали рятувальників. Вогонь охопив зачинену кімнату на третьому поверсі. Рятувальники евакуювали 20 мешканців гуртожитку. Серед них двоє не могли вийти з будинку самостійно. На місці події працювало 15 пожежних. Завдяки своєчасному повідомленню за півгодини вдалося повністю погасити вогонь. Унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Наразі встановлюються причини загоряння. Борги із зарплати – все ще дуже серйозна для Миколаєва проблема. Про це нагадали працівники заводу. Люди вийшли на акцію протесту, оскільки їм не виплатили зароблене ще за липень. Працівники деяких інших миколаївських підприємств, які залишаються без роботи і зарплати кілька років, могли б, мабуть, посперечатися. Мовляв, місяць затримки – це не привід для протесту. Але проблеми залишку колись потужного колективу самим фактом невиплати не обмежуються. По-перше, вони працюють за договором підряду з такою собі фірмою «Верф Океан», і гроші отримують лише на підставі акту виконаних робіт. Проти «Верфі Океан» руководство возбуждено головне діло. Після цього руководство цієї «Верфі Океан» щезло, не розплатившись з людьми. На даному етапі ні акти не возвращені по виконаним роботам, ні трудові договори для того, щоб хоча б через суд і як-то обращатися, навіть немає можливості у людей. «Верф Океан» – одна зі структур, що з'явилися після втручання українських правоохоронців із суду в процес ліквідації підприємства восени минулого року. Людей зрозуміти нескладно. Вони мають роботу і донедавна отримували зарплату. Хоча все це відбувалось всупереч судовому рішенню, яким господарська діяльність на заводі заборонялась. Саме тим рішенням завод був переданий на відповідальне зберігання підприємству «Океан Суд Ремонт», керівником якого був Леонід Шуміло, представник структури близької до російського «Газпрому». Але сьогодні вже і його тут нема. «Це рейдерські захватні, рейдерські, ми не розуміємо, тому що рейдерські – це коли бандити. А коли служба безпеки ложить ментів на землю з автоматами, тобто положили національну поліцію з автоматами на пол, захватили завод, поламали сейфи – хазяєва. Пройшло 3 місяці, їх тільки пахнемо, нове хазяєва. І кожен приходить і говорить, у нас 100% акцій і документи, що ми хазяїна, підписані чуть ли не Трампом. Сила міняється, друг друга захвачують, і кажуть, що одна команда. Не знаю, надоело вже. Як ми можемо працювати, це колектив, хто з нами буде договори заключати? Один прийшов, хапнув мільйончик, ушов. Другий прийшов, хапнув мільйончик, ушов. Ми сидимо, чекаємо. Я свою роботу виконую. Дай мені гроші, хто, що я заробила. Чергові зміни в керівництві підприємства сталися в липні цього року. Також абсолютно незрозуміло, на яких підставах. І тепер, як нам розповіли, фактично головними по океану є Тимур Девішев і Валерій Лисиця. В інтернеті їх координати зустрічаються на одній сторінці на сайті фірми «Грані», що розташована в Одесі і дуже близька до суднобудування. Що ж до пікетувальників, це фактично останній кістяк колись кількатисячного колективу. І більшості з них рідний завод не виплатив зарплату за 3 попередні роки. Але сьогодні їх найбільше обурює черговий обман. А якщо внаслідок невиплати зарплати фахівці махнуть рукою на завод, це може призвести до незворотніх наслідків. Наприклад, унікальний сухий док без належного енергетичного та технічного обслуговування може швидко стати непридатним, м'яко кажучи, до подальшого використання. Ситуації на заводі «Океан» і навколо нього ми присвятимо один з найближчих випусків програми «Ракурс». Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до події на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь по українських позиціях. Прес-центр штабу АТО повідомляє, минулої доби обстріли були поодинокими.
Загалом російські угрупування 24 рази відкривали провокаційний вогонь. Епіцентром активності ворога став Донецький напрямок. Майже 70% від загальної кількості добових обстрілів припадають на Авдіївську промзону, шахту Бутівка та Зайцеве. Так вчора, після 18-ї години, бойовики декілька разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів по українських укріпленнях у районі Авдіївської промзони, шахти Бутівка, Зайцевого та Пісків. На Луганському напрямку противник обстріляв з гранатомету наші укріплення біля Катеринівки. Так званого шкільного перемир'я дотримувались бойовики на Приморському напрямку. Минулої доби там не пролунало жодного пострілу. Обстановка щось нормальна, поки не стріляють, у нас щось перемир'я, якби, ну, поки вроді тихо, вони нас не трогають, ми їх поки. Приходять, тут 30 метрів була підказує до нас. Возні посадки виходять з тієї сторони, ну, от так. Болі вони не йдуть. Ну, починають, там, бачимо їх. Тим часом українська розвідка повідомляє, під час режиму тиші ворожі війська вдосконалюють оборону. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Морський спецназ в дії, підводна протидиверсійна охорона об'єктів спецоперації і порятунок на воді. Морські котики показали журналістам елементи свого професійного вишколу. Озброєні автоматами та пістолетами для підводної стрільби морські спецпризначенці наближаються до борту рейдового водолазного катера РВК-258. За легендою, судно захоплене незаконним збройним формуванням. Завдання – якнайшвидше звільнити катер від умовного ворога. Взагалі наш підрозділ займається як штурмовими діями, так і діями оборони. Охорони оборони, гідротехнічних споруд, водних об'єктів, портів. Такий підрозділ взагалі єдиний в Україні, який займається подібними діями. Неподалік від морських котиків чергує швидкісний катер типу «Віллард». Похолодання і різке зниження температури повітря в Одесі для військових дайверів – якраз таки сприятливі умови, адже між собою називають їх своєю погодою. Немає ніякої різниці, ми також ці завдання можемо виконувати і взимку. Єдине, що звичайно, водолазні спуски зимою проводяться трохи менше, але взагалі це не має значення. В основі підтримки належного рівня майстерності та професіоналізму спеціалістів-підводників – постійні інтенсивні тренування. Кожен день, згідно плану проведення заходів, проводяться спуски, десантування по штурмовому з літальних апаратів типу Мі-8 та Мі-14, практичні стрільби, підриви, інженерна підготовка. Штурмова група пересувається палубою судна «Лісозаводськ», підходить до дверей, займає позицію та за командою здійснює штурм приміщень, у яких знаходяться умовні злочинці. Ноги! Ну що він є? За голову руки! Це далі смотрим! Військовослужбовці протидиверсійного загону також демонструють свої навички з рукопашного бою. Серед головних вимог до справжнього спецпризначенця Військово-морських сил Збройних сил України не лише відмінна фізична виправка. По-перше, це вік до 35 років, тому що водолазна кваліфікація дається тільки до цього віку. По-друге, це дуже стійкий морально-психологічний стан та психологічна підготовка. По-третє, це фізичні дані хлопців, тому що підготовка дуже непроста і потребує високого фізичного вишколу. З дитинства мріяв стати спецпризначенцем військовослужбовець з позивним «Спартак». Наразі має чималі особисті спортивні заслуги. В найближчому майбутньому планує очолити фізпідготовку і спорт у своєму загоні. В позаслужбовий час хлопець займається досить шляхетною справою. Прищеплює молодому поколінню любов до спорту. В свободне час тренує дітишок, дітей погибших наших ребят, бойців української армії, ті, які служать. Да и вообще детей бесплатно тренирую, потому что нация наша должна быть сильной. Ребят тренируем. Ребята молодцы, сами видели, красавцы. Все у нас подготовлены. Государству спасибо огромное, что мы развиваемся в спорте. Спасибо нашему командованию, нашим командирам отряда, которые способствуют и помогают в этом плане.
Підводний напад завжди прихований, несподіваний і зазвичай руйнівний. Тому надійна охорона українських військових кораблів, суден, баз та портів від диверсій противника нагально важлива. Подібні показові тренування мають на меті вдосконалювати навички та практичні вміння, необхідні для успішного виконання надскладних завдань спецпризначенцями Військово-морських сил України. Спецтехніка, зброя та обмундирування. До Дня знань Миколаївська поліція підготувала для школярів святкову програму. Сьогодні в Каштанному сквері школярики мали змогу відчути себе справжніми правоохоронцями. На вулиці розмістили автомобілі, в яких можна було посидіти. Бронежилети з касками, які охоче приміряли як хлопці, так і дівчата. А про зброю розповідали фахівці з роти особливого призначення «Корт». Їм цікаво познайомитись із спеціальними засобами, які використовуються поліцією. Цікаво посидіти в патрульному автомобілі, відчути себе майже трошечки поліцейським. Мета акції – познайомити дітлахів з роботою правоохоронців та привітати з початком нового навчального року. Дуже часто підходять батьки і кажуть, от бачиш, там тьотя поліцейський, зараз тебе забере. Ні, такого, це присвячений даний захист такому, щоб нас не боялися і до нас підходили, зверталися за допомогою. Окрім виставки, розіграли і замінування, в які дітлахи самотужки ховали уявну вибухівку, а піротехнік зі своєю собакою знешкоджував її. Також, аби школярики не нудьгували, організували конкурси та вікторини, за які кожен отримав подарунки. Олександра Адвокатова сьогодні йде у 7 клас. Розповідає, гуляла з подругою, а коли побачила правоохоронців, вирішила долучитись до акції. Мені дуже сподобалася акція, тому що вона яскрава і діти можуть потримати ці зброї, які тримають зараз наші воїни в зоні АТО. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зробити селфі з паровозиком та відсвяткувати його день народження запросив миколаївців колектив дитячого містечка «Казка». Чи вдалося це, знає Олена Міщенко. На згадку про це свято селфі зробив Юрій Любаров. Рік тому на посаді директора «Казки» він відкривав паровозик після ремонту. Саме Юрій мимоволі став ініціатором реконструкції історичного для дитячого містечка об'єкту. В'ячеслав Сімченко і весь колектив НТРЗ говорить, може вам його покрасити? Ми говоримо, ну, звісно, можна покрасити. Вони починають його чухати, і він практично розвалюється, тому що железу там вже більше полусотні років. Вот. Ну а вони, як чесні люди, вже почав роботу, не могли його бросити, і, відповідно, вже і встановили його практично заново. Паровоз виявився секретом. Робітники знайшли в ньому пляшку від шампанського. Відкоркували і побачили послання з 1985 року. Коли ремонт закінчили, традицію вирішили зберегти. В капсулу часу поклали нове послання майбутнім поколінням зі сподіванням, що за 30 років його також прочитають. Ідею конкурсу на день народження паровозика підказало життя. Зараз дуже модно селфіться, да? Везде є определені фотозони, так називаємо. Ну, чому-то, от мене завжди удивляє, чому найпопулярніша фотозона у всіх – це дзеркало возле туалету в ресторанах, книжних клубах. Мені здається, дуже було б круто, якщо б паровоз став такою фотозоною Миколаєва. Правила акції передбачали не лише зробити фото або селфі, а й викласти його у соцмережі. За це і діти, і дорослі отримували символічні подарунки. Я з сім'єю люблю відпочивати, здесь много всяких развлечений. Вот у мене маленький братик, йому тут теж весело. Класно проводити время з сім'єю. Фотографували з цілими родинами, дружніми компаніями, обирали різні ракурси і викладали по кілька фото. Розважали гостей свята клоуни Чупа і Чупс. Танці, естафети і призи. Свято в Казці тривало до вечора. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця п'ятниця, перший день осені, 1 вересня, День знань. Я бажаю вам гарних вихідних і до побачення.